Параграф 33. Як допомогти потерпілому, у цьому параграфі ти потренуєшся надавати першу допомогу при ураженні електричним струмом, хімічною речовиною, отруєні газом. Ознайомишся з вмістом автомобільної аптечки, щоб мати змогу допомогти потерпілим у ДТП та інших екстремальних ситуаціях. Не менш як 80% людей, що загинули в ДТП та інших екстремальних ситуаціях, могли б вижити за умови надання їм невідкладної допомоги, іноді достатньо найпростіших дій, щоб урятувати людині життя або зменшити ризик для її здоров'я ураження електричним струмом. Які існують небезпеки, коли неправильно користуються електроприладами, чому не можна користуватися несправними електроприладами, розетками і проводами з пошкодженою ізоляцією? Чи можна торкатися на відомих проводів? Якщо людину уразило електричним струмом, її ще можна врятувати. Спочатку потерпілого треба звільнити від контакту з проводом чи приладом, що перебуває під напругою. Це нелегко, адже людина сама стає провідником електричного струму, тож торкатися до неї смертельно небезпечно. Перш ніж зробити це, слід вимкнути електрику за допомогою вимикача чи рубильника, можна перерубати провід сокирою з дерев'яним держаком. У крайньому випадку слід надягнути сухі гумові рукавиці, щільно обгорнути руки сухим ганчір'ям або одягом і лише тоді визволяти потерпілого. Відтак його треба покласти на спину, забезпечити вільний доступ свіжого повітря. Якщо людина непритомна, їй слід дати понюхати нашатирного спирту. При ураженні електричним струмом у потерпілого може зупинитися дихання або серце. У такому разі треба негайно робити штучне дихання та масаж серця. Навряд чи це тобі під силу, тому що, якщо поблизу є дорослі, попроси їх допомогти, а сам виклич швидку допомогу. Перша допомога при хімічних опіках. Хімічні опіки найчастіше спричиняють препарати другої групи, засоби для дезінфекції та відбілювання чищення, каналізаційних труб, отстава, есенція тощо. Як розпізнати на місці опіку почервоніння шкіри, її знебарвлення, вологість, м'якість, побіління, пористість чи запалення може утворитися набряк. Людина відчуває дуже сильний біль і загальну слабкість. У неї може зупинитися дихання або статися запаморочення. Але іноді навіть за дуже сильних опіків болю не відчувають. Як діяти? Якщо хімічна речовина попала на шкіру або в очі, запам'ятайте основне. Що слід зробити негайно змити, струсити, знешкодити. Якщо хімічна речовина рідка, наприклад, отстава есенція, її треба негайно змити, це означає, що місце, на яке попала хімічна речовина, слід промивати 15-30 хвилин проточною водою. У жодному разі уражене місце не можна терти ватним тампоном, змоченим у воді, чи цупкою тканиною або змивати під сильним напором води, тому що хімічна речовина може глибше проникнути в шкіру. Найнебезпечнішими є хімічні опіки очей. Вони можуть призвести до зниження гостроти зору або повної його втрати. Тому при попаданні хімічної речовини в очі їх промивають холодною водою протягом 10-15 хвилин. Око слід розплющити, а струмінь води спрямувати до внутрішнього куточка ока. Суху хімічну речовину треба струсити або зняти сухою ганчіркою, оскільки деякі хімікати, наприклад, вапно, при контакті з водою виділяють велику кількість тепла, і це може посилити опік. Не слід здувати таку речовину, щоб порошинка не потрапила в очі. Після цього уражене місце промивають водою протягом 30 хвилин. Знешкодити означає нейтралізувати дію деяких хімічних речовин. Наприклад, при попаданні на шкіру оцтової есенції, після промивання водою опечене місце обробляють мильною водою чи слабким розчином харчової соди, одна чайна ложка на склянку води. Якщо це був засіб для чищення каналізаційних труб, знадобиться розчин лимонної кислоти. Одна друга чайної ложки на склянку води або розведений наполовину харчовий оцет. Перша допомога при отруєннях. Отруєння може спричинити препарат побутової хімії будь-якої групи. Часто трапляються отруєння після обробки препаратами для боротьби зі шкідниками та бур'янами. Не ходи на ділянках, щойно оброблених отруто хімікатами. Зачекай, поки вони вивітряться або їх змиють дощі. Дуже небезпечно змішувати кілька різних хімікатів в одних випадках це може привести до утворення токсичних речовин, а в інших навіть до вибуху. Не всі з поширених у побуті засобів боротьби з терганами, блошицями, мурахами, колорадським жуком і попелицею безпечні для здоров'я людини. Наприклад, деякі підприємці продають отруту під назвою тіурам, яка надзвичайно токсична і такі випадки не поодинокі. Тому засоби боротьби зі шкідниками треба купувати лише в магазинах, де товар сертифіковано. Як розпізнати про отруєння, свідчать запаморочення, нудота, розлати, зору, головний біль задуха. Як діяти за перших ознак отруєння треба викликати швидку допомогу? Якщо людина випила отруту, важливо запобігти її всмоктуванню у кров. Потерпілого слід покласти на лівий бік. Таке положення уповільнить смоктування отрути. А якщо він почне болювати, то не захлинеться. Після надання першої допомоги потерпілому необхідно звернутися до лікарні. З собою обов'язково узяти посуд та етикетку від хімічної речовини, яка спричинила отруєння. Отруєння газом може статися за відсутності тяги в димоході печі газовій колонці котлі під час перебування в накуреному приміщенні, якщо перекрити димохід до повного згоряння палива в печі під час пожежі. У природі побутовий газ не має ні кольору, ні запаху, тому до нього додають газ зі специфічним запахом у такій кількості, що його наявність відчувається вже за незначного витікання. Отруєння газами дуже небезпечні. Через дихальні шляхи гази швидко потрапляють в організм і уражують життєво важливі органи. Тому діяти в таких випадках треба оперативно, не забуваючи про власну безпеку. Потренуйся робити це за допомогою блок-схеми. Допомога при ДТП. На випадок ДТП водій має аптечку. Якщо когось із пасажирів травмовано, там є все для надання йому першої допомоги. Ознайомся із вмістом автомобільної аптечки, щоб по разі потреби швидко знайти і принести дорослим необхідні медикаменти. Для оброблення ран використовують флакони з йодом, сульфатсилом, натрію, біглюконатом, хлоргексидину, серцеві засоби нітрогліцерин – при зупинці дихання використовують пристрій для штучного дихання, засоби для зупинення кровотечі та накладання пов'язок при травмах, стерильний бинт, лейкопластер, джгут, медичні рукавички, косинка, перев'язочна, марлева серветка, додаткові засоби ножиці, шпильки англійські. Підсумки у багатьох випадках життя потерпілого залежить від того, чи надано йому першу допомогу. Якщо це тобі не під силу негайні хвилини, поклич на допомогу дорослих і зателефонуй до швидкої допомоги. Діти і люди похилого віку потребують негайної госпіталізації, навіть за незначних травм та уражень.